Друзі, вітаю! Сили оборони залишили місто Солідар. Про це повідомлено офіційно. Головна причина це збереження життів наших воїнів. Чесно, потрібно сказати, що місто Солідар як такого більше не існує, так само, як Мар'янки. Там лишилися суцільні руїни зі стратегічного значення, з військової точки зору. От Справедливості заради скажемо, що стратегічне значення Солідару було не дати ворогу. Крізь нього пройти крізь благодатне вийти до траси на Слов'янськ і з півночі, умовно кажучи, відрізати Бахмут від однієї з трас життя. Саме тому Солідар тримався, поки не будуть, умовно кажучи, ухвалені певні заходи командуванням, які дозволять продовжувати оборону Бахмута і, зокрема, трас на Слав'янськ. Траси на Костянтинівку це ключові стратегічні траси, які дозволяють тримати Бахмут. Це фактично траса життя. Багато хто питає, чи буде таке ж саме з Бахмутом. Друзі, я не можу багато розповідати, деталізувати і так далі. Але повірте, посилення оборони Бахмута вона є. Солідар зі стратегічної точки зору і близько не є е, в порівнянні з Бахмутом. І, е, в принципі, е, те, що лишилося від Солідара, то, на жаль, там обороняти вже не було що. по суті. От, е, районний фактично центр ворог брав з літа. Друга армія світу, да, скажете ви, оборона. Продовжується, друзі. І повірте, якщо це рішення дозволить тримати Бахмут, то воно того варте. Скажу вам чесно: і збереження життів наших воїнів, воно того теж безмеж... безперечно, варте. А перелам буде. Прийде час, прийде стратегічна ситуація, відповідно, буде здійснена. Перелам буде на нашу користь. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!